Вітаю! У студії Айдар Муждабаєв. Серед викликів цієї війни є задача повернення з російського полону українських громадян. Деякі з них, прикладом ті, хто захоплені на території тимчасово окупованого Криму, знаходяться в полоні в російському більше ніж 10 років. Тож, коли ми говоримо про їхнє повернення, про їхній обмін, йдеться не просто про звільнення і повернення додому, йдеться про порятунок їхнього життя. Siyasi mahpuslar meselesi Тема політв'язнів Криму останнім часом відійшла не те, щоб на другий план, а взагалі зникла з порядку денного. Це відбувається внаслідок того, що Путін і його оточення вважають окуповані території України своїми і не зважають на те, що там відбувається з правами людини. І тому на переговорах цю тему взагалі не хочуть обговорювати. В цьому полягає головна проблема. okupantlar tarafından Зі сторони окупантів в методах тиску на політв'язнів нічого не змінилося. Як вони працювали, так і продовжують своє свавілля. Саме в Криму, не знаю, як у самій Росії, але в Криму точно, тих людей, які потрапили у в'язницю в тих же ДНР і ЛНР, ще якось вдається визволяти з полону. Але те, що стосується Криму, не виходить. В той же час хочеться висловити подяку уряду України, що ніде не звучало про те, що боротьба за Крим припиняється, або що Крим здадуть Росії. Цього ніхто з офіційних представників України не озвучував. mahpus olmadım. Я не був ув'язненим за сфальсифікованою кримінальною справою. Мені дали підписку про невиїзд і домашній арешт. Я не сидів у тюрмі. Вони лише протримали мене 21 день у відділенні психіатричної лікарні на обстеженні. Але якщо говорити про політв'язнів, то хочу наголосити, що важливо не здаватись у боротьбі за їхнє звільнення, говорити про них скрізь, боротися за право і правду. Думаю, що не з цією російською владою, але з тією, яка прийде їй на заміну, ми зможемо вирішити питання щодо наших ув'язнених. Але поки живий Путін, поки жива його політика, наші політв'язні будуть залишатися у такому ж становищі, як і зараз. Rusların kolunda kalacak olsa Якщо ж це питання залишиться в руках російських окупантів, то боюся, що воно ніколи не вирішиться. Або Україна переможе, або Крим буде звільнений за допомогою європейських союзників. В іншому випадку доля політв'язнів буде залишатись важкою. І всі ті величезні терміни по 17-20 років, вони будуть вимушені відсидіти. Наголошую, у нас єдиний шлях – це перемогти Росію за допомогою США, Європи чи великого бізнесу. Об'єднавшись, потрібно розгромити цю недокраїну. Замість неї там повинні сформуватись нові держави, такі як Башкортостан, Татарстан, Ічкерія або, можливо, весь Кавказ об'єднається в нову державу. Це покаже час і нові реалії. Іншого шляху немає. bir söz aytmak isteyeyim. Ukrayna Всім українським співвітчизникам хочу сказати, що Україна змінилася. І весь світ змінився після України, тому що весь світ побачив, як величезна країна напала і хотіла перемогти Україну за 2 дні. Але відвага українців призвела до того, що тепер усі говорять, що українці перемагають. Може, це ще не очевидно, але боротьба іде за кожен метр української землі, і це дуже цінно. Кримсько-татарський ресурсний центр – організація, яка аж з 2015 року займається моніторингом справ в тимчасово окупованому Криму. Це стосується наших ув'язнених, стосується прав людини, стосується соціально-економічного стану тощо. Ці люди, можливо, найбільше в Україні знають про те, що реально відбувається у Криму, як там живуть люди, які проблеми і виклики стоять перед тими, хто залишився з Україною, але вимушений перебувати під окупантами або втікати з окупованої території, іноді через кілька країн.
Далі про це у прямій мові голови Кримськотатарського ресурсного центру Ескандера Барієва. Кримськотатарський ресурсний центр системно займається питаннями переслідувань на території тимчасово окупованого Криму, тобто Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. І з 2022 року ми займаємось також питаннями на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Для того, щоб чітко зрозуміти, хто такі кримські політв'язні, то тут у нас є чіткі критерії. Перший критерій – це мешканці Криму, громадяни України, які мешкали в Криму і які були затримані в Криму. І вироки або про позбавлення волі виносили кримські суди окупаційні. Друга категорія – це мешканці Криму, які були затримані, наприклад, на території Російської Федерації, такі випадки теж є. І вони знаходяться в містах несвободи, і вони мають пряме відношення до Криму. Третя категорія – це громадяни України з інших регіонів України. Тут може бути там різні області, наприклад, там Волинська, чи Київська, чи інше. Але вони були затримані в Криму, і кримські окупаційні суди виносили по них рішення. І четверта категорія – це люди, які були затримані на території Херсонської області, і вони були Херсонської чи Запорізької області, вони були перевезені на територію Криму, трималися там в боксах, а потім по відношенню до них виносили рішення рішення про позбавлення волі. Станом на сьогодні, за даними Кримськотатарського ресурсного центру, в містах взагалі переслідуємо за весь період 530 політичних в'язнів, 279 представники кримськотатарського народу. Но в містах несвободи зараз знаходяться 359 політв'язнів, з них 183 це представники кримськотатарського, 181 це представники кримськотатарського народу. Чому ми говоримо в містах несвободи? Тому що у нас є чітка класифікація. І ми окремо виділяємо людей, політв'язнів, які мають вироки і знаходяться в колоніях, тобто на території Російської Федерації. От якраз таки із 359 251 знаходяться вже в колоніях, вони мають вироки, і 135 з них це представники кримськотатарського народу. І 108 знаходяться в СІЗО, 46 із них це кримські татари. В СІЗО вони можуть перебувати як на території Криму, так і на території вже Російської Федерації. Наприклад, або в Лефортово, або в Новочеркаську, або в Ростові-на-Дону. Тобто географія утримання в СІЗО, вона розширюється як на території окупованого Криму, так і на території Російської Федерації. Чому для нас це важливо? Тому що коли ми обираємо нашу адвокаційну роботу, то адвокаційна робота щодо політв'язнів, які знаходяться на території Російської Федерації, це одна стратегія і тактика. Що стосується цих людей, хто знаходиться в СІЗО, тобто на території тимчасово окупованого Криму, там інша практика, тому що тут в тому числі ми враховуємо можливість впливу міжнародних організацій, в першу чергу ООНівських механізмів, для того, щоб можна було впливати на це чи інше питання. В першу чергу я хочу звернути увагу на те, що більшість таких затриманих це по політичних статтях. І в першу чергу звинувачення зараз відбувається за батальйоном Нумана Челебіджихана, державна зрада, співпраця з українськими спецслужбами, шпіонаж та інше.
І тут якраз таки ми про це якраз і говорили, що вони намагаються потім надавати такі великі терміни. При винесі, коли виносять вироки. Но що стосується опять-таки людей, то починаючи більше стало проявлятися знову в 2024-2025 роках, коли людей почали вони навіть після обшуків, після того як вони приїжджають, затримують людину вдома або на роботі, то потім родичі не можуть дізнатися, де та чи інша людина знаходиться. І силові структури Російської Федерації окупаційної, вони не надають інформацію. Вони говорять, що у нас немає такої інформації. І якраз вони опиняються в статусі інкомунікада. І ми якраз таки намагаємося в співпраці з нашими джерелами, які знаходяться в Криму, Херсонській, Запорізькій області, співпраці з родичами, юристами, адвокатами, намагаємося шукати цих людей, в тому числі, коли ми звертаємося і до таких спеціальних інституцій ООНівських, таких як робоча група з насильницьких зникнень. І тут намагаємося шукати цих людей для того, щоб їх або звільнили, або щоб чітко близькі знали, родичі знали, де вона знаходиться. І дійсно я пишаюсь тим, що ми таким чином вже за ці роки знайшли понад 96 людей, які або були повністю звільнені, або ми дізналися, що вони знаходяться в тому чи іншому СІЗО. І такі приклади є, коли ми людей знаходили через рік і 4 місяці, наприклад, або через 7 місяців і так далі. Чому так вони проводять? По-перше, таку політику. В першу чергу, вони намагаються робити все, щоб інформацію не надавали родичі нам. І часто було декілька таких випадків, коли вони дійсно говорили, якщо не будете вголос про це говорити, то ваші близькі будуть звільнені найближчим часом. І так вони робили. Крім того, через адвокатів деяких вони теж намагаються впливати на родичів, щоб адвокати говорили, що не треба це політизувати, ми будемо намагатися домовлятися, щось таке вирішувати якимось чином питання. Але, на жаль, є єдиничні такі випадки, але ми знаємо, що такі затримання, арешти масові. І дійсно ми не про всі можемо зараз говорити, тому що ми дізнаємося інколи через рік, через півроку, через 1,5 року. Ми можемо дізнатися, в тому числі через політв'язнів, коли нам надають інформацію, що та чи інша людина вже отримала вирок, опинилася в колонії, вони зустрінулися вперше. І ми знаходимо ту людину. І якраз таки питання статусу інкомунікаду – це дуже таке важливе питання. І ми думаємо, що якраз вони тримають людей в статусі інкомунікаду, тому що їм треба більше зібрати свідчень, які потрібні їм. Чому я про це говорю? По-перше, коли людина знаходиться в статусі інкомунікади, у цієї людини взагалі немає зв'язку ні з адвокатом, ні з родичами. І якщо по відношенню до них відбувається якийсь тортур, то на це треба час, щоб відновитися, так? І людина не може нікому не надати інформацію, що по відношенню до нього, до цієї людини відбувся тортур. І тому тут вони потім вибивають ті свідчення, які їм необхідні. І я думаю, що це основний такий напрям, для чого вони роблять і тримають людей в статусі інкомунікада. І далі, коли ми говоримо вже про такі тенденції, які відбулися, наприклад, у 2025 році, ми все бачимо, що більше і більше вони почали затримувати жінок. Якщо раніше вони затримували чоловіків,
і жінок не так сильно чіпали, хоча жінок зараз, за даними Кримськотатарського ресурсного центру, іменно в містах несвободи вже знаходиться 54, близько 60. Ну там 60, коли ми говоримо, це враховуючи і тих, які або переслідуються, або у яких є обмежений, тобто під домашнім арештом. А в містах несвободи знаходяться 54 жінки. Ну і тут ми говоримо в тому числі і про те, що таким чином вони намагаються впливати на цілі родини, коли заарештовують цілі родини. Наприклад, є випадки, коли чоловік і його дружина вже знаходяться в містах несвободи. Коли ми говоримо про те, що може бути в містах несвободи мати та донька, коли в містах несвободи можуть знаходитися, наприклад, тата, його син і його зять. Тобто, ми бачимо таку вже системне переслідування, коли практично в одній родині можуть бути затриманими і знаходитися в містах несвободи декілька членів родини. І це дуже важко, це дуже велика проблема. Тут проблема для дітей, проблема для взагалі існування цих родин. Що стосується обмінів, то в першу чергу ми розуміємо, що обміни виконуються згідно з 3-ї Женевської конвенції, тобто в першу чергу обміни відбуваються між військовополоненими. Українські, ці російські військовополонені, які знаходяться в Україні, і українські військовополонені, які знаходяться в Росії, тобто 1000 на 1000 чи 300 на 300 і так далі. Що стосується цивільних, тут питання інше, і тут дійсно проблема виникає в тому, що по цивільних вони не підпадають по 3-ю Женевську конвенцію більшість, відповідно згідно з 4-ю Женевською конвенцією їх не мають обмінювати, їх мають звільняти. Але, на жаль, ми бачимо, що такі процеси продовжуються, і дійсно тут ми вже намагаємося шукати різні механізми. Наприклад, коли ми говоримо про політв'язнів, які знаходяться в містах несвободи, які засуджені по статті причетності до батальйону імені Номана Челебіджіхана. І ми зі свого боку в Україні робимо все, щоб в Україні їх визнавали як військовополонених, які знаходяться в Росії, і для того, щоб їх включали як військовополонених в списки на обмін. Але при всьому тому все одно намагаються, і дійсно це вірно, проводити роботу, щоб серед обмінів були і представники цивільних. Хоча, наприклад, що робить Росія? Росія, наприклад, навіть військовополонених, реальних військовополонених, намагається судити як цивільних, і, наприклад, звинувачують по той же статті причетності до батальйону Номана Челебіджіхана. Також такі випадки є і по батальйону Азов. І дійсно тут є такі великі проблеми. Але ми зі свого боку намагаємося системно співпрацювати з координаційним штабом, який якраз займається питаннями військовополонених. І тут дуже важливо, перше, щоб чітко всі цивільні також були в тому штабі, у них були відкриті особисті кабінети, і ми допомагаємо родичам це робити, тому що це родичі тільки можуть зробити, для того, щоб інформація про цивільного заручника була в штабі системно і постійно. Наріман Джелял – один з тих, хто став політичним в'язнем Російської Федерації на території тимчасово окупованого нею Криму. 3 роки в російських в'язницях. На щастя, Нарімана було обміняно. І зараз він – надзвичайний повноважний посол України в Турецькій Республіці.
Послухаємо, що робить зараз Наріман на дипломатичній посаді, щоб питання політичних в'язнів Кремля залишалося в порядку денному. Трек гуманітарний, який стосується звільнення наших військовополонених, звільнення наших цивільних, які знаходяться в російських тюрмах, є політичними в'язнями чи просто цивільними заручниками, можна сказати, Кремля. Він є досить активним між Україною і Туреччиною. Туреччина продовжує бути активною на цьому напрямку, однак є проблема. І проблема ця, як і в цілому в цій ситуації, в Росії. В Росії, яка просто не хоче звільняти наших політв'язнів, зокрема кримських політв'язнів, і тут є велика біда. Турецька сторона, як ви знаєте, активно підтримувала гуманітарний трек під час зустрічі російської і української сторони в Стамбулі минулого року, завдяки домовленостям, під час яких вдалося розпочати процес такого великого обміну, коли сотні наших військовополонених, цивільних змогли повернутися на батьківщину, на вільну Україну, на територію вільної України. Однак цей процес триває, і Туреччина продовжує активно в цьому плані діяти. Ми регулярно проводимо зустрічі з омбудсменом Турецької Республіки, спілкуємося по конкретних кейсах про ситуацію в цілому, просимо його бути певним посередником, бути людиною, яка сприяла щонайменше поліпшенню умов утримання українських громадян в російських в'язницях, таборах і так далі. А як велика мета, це все ж таки звільнення цих людей, особливо тих, які знаходяться в критичному стані. І також обов'язкова складова наших розмов – це встановлення місця знаходження чи будь-яких даних тих наших громадян, відомості про яких чи відсутні, чи недостатні. І таких звернень безпосередньо до посольства України в Турецькій Республіці дуже багато. На жаль, через таку, знаєте, дуже закриту позицію Російської Федерації це важко робити, однак наші турецькі партнери продовжують діяти в цьому напрямку, не відмовляються і кожного разу приймають будь-які наші прохання, заяви, листування і так далі, зустрічаються з рідними військовополонених, зниклих безвісті, політв'язнів. Не все можна афішувати через безпекову ситуацію щодо цих людей, і ми активно співпрацюємо. І турецька сторона продовжує підтверджувати свою готовність займатися посередницькою функцією, зокрема в питанні звільнення наших громадян з російського полону, ув'язнення і так далі. Російська Федерація не хоче, абсолютно не хоче відпускати людей, до яких має суб'єктивне ставлення. А я впевнений, що має. Росія, чи можна сказати Кремль, не може пробачити кримським татарам, українським активістам в цілому, які активно виступили проти окупації, зокрема Криму, Російською Федерацією. Ви пам'ятаєте всі ці події 2014 року, коли велика кількість людей виступала проти окупації. І тепер навіть не важливо, чи саме ці безпосередньо люди брали участь в якихось акціях спротиву і так далі, і так далі. Суть в тому, що для Кремля кримські татари, зокрема, українські активісти в цілому, це є суб'єкт помсти, об'єкт, верніше, помсти. І нічим інакшим, ніж таким ставленням я пояснити оце небажання Росії відпустити на волю
людей, яких ми в Україні вважаємо політичними в'язнями, тобто людьми, яких переслідують за їхні політичні, релігійні чи інші погляди, не можу. Абсолютно не можу. З іншого боку, Росія звільненням таких людей не хоче створювати ситуацію, знаєте, такого полегшення для наших громадян, які живуть в окупації. Я просто хочу навести приклад, коли мене звільнили з російського полону. Велика кількість людей в Криму, вони надихнулися. Вони взяли, знаєте, такий свіжий подих надії на те, що, можливо, і інші також будуть звільнені. І це, звичайно, надихає людей триматися, надає їм сили не тільки терпіти, а й сили, можливо, для нових форматів і кроків спротиву цій окупації. Нехай невидимих широкому загалу, але такого ментального, психологічного, культурного, а в кінці кінців політичного спротиву окупації. Росія розуміє всю пагубність для окупаційної політики от такого настрою наших громадян, і відповідно вони не хочуть це створювати. Саме тому вони створюють ситуацію, що навіть не надійтеся. В будь-якому разі всі, хто був засуджений, переслідуваний, вони понесуть покарання. Саме щоб тримати населення в страху, щоб не давати йому будь-якої надії, от цим також диктується ця поведінка. Тому що звільнення кримських політв'язнів, воно буде надихати людей на спротив на судових засіданнях, на спротив будь-де, в будь-яких малих проявах, які відбуваються в Криму на даний момент. А от цей страх, що тебе можуть закрити, тебе чи твого близького на багато років у в'язницю, обірвати всі зв'язки, знищувати здоров'я, як це робиться там з багатьма, з Іриною Данилович, з Тофіком Абдулгазієвим, з багатьма, я можна десятки прізвищ називати, то це все ж таки вони мають надію, має стримувати це бажання людей чинити цей спротив. Тому дві важливі складові. Це помста, така, знаєте, цинічна, жорстока помста за несприйняття окупації на початку і небажання дарувати надію, сили і терпіння витримувати цю окупацію вже котрий рік. Росія дуже зацікавлена, щоб про Крим взагалі розмови не було. І тут якраз дуже важливо говорити про те, щоб Крим залишався на порядку денному. І Туреччина в цьому допомагає, зокрема в рамках нашої ініціативи. Це Міжнародна Кримська платформа в усіх її вимірах, там лідерському, експертному і так далі, парламентському і так далі. Нам це допомагає тримати цю ідею в порядку денному. Однак, давайте будемо відвертими, коли ми говоримо просто, навіть не використовуючи слово Крим, про відновлення територіальної цілісності України, звичайно, мається на увазі і питання повернення наших східноукраїнських територій, південноукраїнських територій, ну і, звичайно, Кримського півострову. Тобто тема Криму, вона ніколи не зникає з порядку денного, навіть коли ми слово Крим не проговорюємо. Але для нас, для України, зокрема для кримсько-татарського народу, звичайно важливо, щоб лунала саме назва Криму, звучала ситуація в Криму, переслідування в Криму, порушення прав в Криму, положення кримсько-татарського народу, взагалі українських громадян в Криму, що з ними відбувається і так далі. По ситуації в Туреччині можу чесно сказати, нам треба постійно, послідовно, системно працювати. Тому що, незважаючи на дуже сильну поінформованість, наприклад, турецького істаблішменту, не 100%, але серйозно поінформованість стосовно ситуації на окупованих територіях, зокрема в Криму, турецьке суспільство має дуже серйозні прогалини стосовно цього. Російська пропаганда працює,
Але навіть без російської пропаганди просто порядок денний і в інформаційному просторі Туреччини ви дещо інший. Він більше зосереджений на Палестині, на ситуації в Ормузькій затоці, в Сирії і так далі. І Крим лунає час від часу. І навіть коли він лунає, то акценти можуть бути не такими, якими ми би хотіли. І тому для посольства України, для нашої держави дуже велика частка роботи – це інформування. Інформування як простих громадян Туреччини, так і турецького істаблішменту, політиків, громадського суспільства про те, що з Кримом, чому не можемо віддати, чому маємо повернути, і так далі, і так далі. Тобто це великий шмат роботи, над яким працюють всі дипломатичні установи в всіх країнах. Але Туреччина тут має трошки особливе місце, тому що, ви самі можете спостерігати, президент Ердоган, його команда одна з небагатьох в світі, яка постійно згадує про Крим. Постійно згадує про долю кримських татар. І цим ми маємо активно користуватися і робити це одним із треків наших двосторонніх відносин, що в принципі і робиться. Дуже важливо, щоб наші військовополонені і політичні в'язні знали, що Україна постійно опікується їхнім питанням. Важливо, щоб їхні родичі відчували постійну підтримку з боку суспільства, з боку уряду, з боку міжнародних організацій. Дуже важливо, щоб наші закордонні партнери не залишали це питання, щоб вони тиснули на Росію, щоб цей тиск посилювався, бо тільки всі зусилля разом можуть спрацювати. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До нових зустрічей на каналі АТР, який ніколи не залишить цю тему і буде продовжувати інформувати вас про те, що відбувається з нашими військовополоненими і з нашими політичними в'язнями.